Астрід Ліндгрен, Малий і Карлсон, що живе на даху. Частина п'ята Карлсон Прилітає знов. Карлсон запрошує малого на бенкет з булочками. А чи не пообідати нам трошки? Сказав Карлсон. Шоколад з булочками в мене на ганочку. Я пригощаю. Малий тільки мовчки дивився на нього. О, який Карлсон чудовий, найкращий за всіх. Малому аж захотілося обняти його, і він спробував обняти Карлсона, але той відштовхнув хлопця. Спокійно, тільки спокійно. Ти ж не в бабусі. Ну, то йдеш зі мною. Ще пак, мовив малий, хоч ні, мене замкнено. Я сиджу, наче у в'язниці. Так думає хатній цап. Сказав Карлсон, і нехай собі далі так думає. Очі в нього заблищали, і він радісно застрибав перед малим. Знаєш що? Будемо гратися, ти сидиш у в'язниці, і тобі страшно, бо тебе стереже бридкий хатній цап. І от приходить могутній і відважний, і дужий, і вродливий. І до міри затовстий герой і визволяє тебе. Який це герой? спитав малий. Спробуй відгадати, якщо можеш. Невже ти, сказав малий. Тоді я думаю, ти можеш визволити мене негайно ж. Карлсон теж так думав. Бо той герой такий моторний, казав він. Швидкий, мов яструб, не віриш? І відважний, і дужий, і вродливий, і до міри затовстий. І він спускається, і визволяє тебе, і він такий відважний, такий гей, гей, ось він уже тут. Карлсон ухопив малого і хоробро шугнув у повітря. Бімбо заскавчав, побачивши, що малий зник за вікном, та хлопець гукнув йому. Спокійно, тільки спокійно, я скоро повернуся. Вгорі на ганочку в Карлсона лежало рядком десять дуже смачних, на вигляд, булочок. За кожну з них чесно заплачено, сказав Карлсон. Ми поділимо їх справедливо. Ти бери сім і я сім. Але ж так не вийде, заперечив малий. Сім і сім буде чотирнадцять. А тут тільки десять булочок. Карлсон швиденько згорнув докупи сім булочок. Принаймні, це мої, заявив він. Тепер у школі якось по-дурному рахують, та я через це не повинен страждати. Я сказав, що кожний з нас візьме по сім, і це мої. Малий погодився. Я однаково більше як три не подужую з'їсти. А де ж твій шоколад? Унизу в хатнього цапа, сказав Карлсон. Зараз ми його добудемо. Малий злякано зиркнув на нього. Він не мав бажання знов зустрічатися з панною цап, і може дістати ще одного ляпаса. І, взагалі, як вони доберуться до коробки з какао? Вона ж стоїть не на підвіконі, як булочки, а на полиці біля плити, якраз перед очима в панни цап. Як же ми візьмемо ту коробку? спитав малий. Карлсон задоволено всміхнувся. Ти, дурний хлопчисько, звісно, не додумався б, як її взяти. Та, на щастя, до цієї справи береться найкращий у світі штукар, тож будь цілком спокійний. Так, але, почав малий, скажи на мені, перебив його Карлсон, ти коли-небудь придивлявся до коридорних балконів у цьому будинку, де витрушують одяг і килими. Звичайно, малий придивлявся до них. Мама завжди витрушувала на такому балконі хідники з кухні. Він містився якраз на півповерха вище від їхніх кухонних дверей. Всього за десять ступнів від дверей до квартири, мовив Карлсон. Навіть така незграба, як ти, зможе вшитися туди в одну мить. Малий нічого не второпав. Навіщо мені вшиватися на той балкон? Карлсон зітхнув. Дурний хлопчесько, йому треба розжувати кожне слово. Ну, нашорошу й вуха слухай і метикуй. Добре, я слухаю, сказав малий. Отож, почав Карлсон. Дурний хлопчисько сідає з Карлсоном на балкон, спускається на півповерха нижче і довго й наполегливо дзвонить до квартири. Второпав сердитий хатній цап на кухні. Чує дзвінок і швидкою ходою йде відчиняти. Виходить і кухня порожня. Відважний і до міри затовстий герой залітає до кухні і вилітає звідти вже з коробкою какао в руках. Дурний хлопчисько дзвонить ще раз, просто щоб подражнити хатнього цапа. І мерщій тікає назад на балкон. Сердитий хатній цап відчиняє двері. І стає ще сердитіший, бо там ніхто не стоїть із букетом червоних троянд для нього. Сердитий хатній цап обертається і хрязкає дворима. Дурний хлопчийськохи хихотить собі на балконі, аж поки прилетить до міри за товстий герой і забере його на дах бенкетувати. Ану, малий відгадай, хто найкращий у світі штукар? А тепер до роботи. І не встиг малий і рота розтулити, як уже летів на балкон. Карлсон шугнув униз, аж малому засвистіло у вухах і стало млосно в животі, дужче, як на чортовому колесі в парку. Далі все було точнісінько, так, як передбачив Карлсон. Він подався до вікна в кухні, а малий спустився до дверей і добре натиснув на дзвоника. Нарешті в сінях почулася хода. Тоді він справді таки захихотів і помчав назад на балкон. Замить двері відчинились, і показалася голова панни цап. Малий бачик її коли обережно висунув крізь засклені двері з балкона. Карлсон правду казав сердитий хатній цап став ще сердитіший, як нікого не вгледів за дверима. Він щось голосно забурмутів сам до себе і хвилинку постояв у відчинених дверях. Ніби сподівався, що той, хто дзвонив, зненацька вродиться перед ним. Але той, хто дзвонив, тихенько хихотів собі на балконі і не переставав сміятися навіть тоді, коли прилетів до міри за товстий герой і забрав його до себе на ґаночок бенкетувати булочками. На такому приємному бенкеті малий ще зроду не був. Як мені тут гарно! сказав хлопець. Він сидів на ганочку поряд з Карлсоном, зжував булочку, пив шоколад і дивився на стокгольмські дахи та вежі, що блищали на сонці. Булочки були добрі, шоколад теж був смачний. Він сам зварив його у Карлсоновому куменку. Всього, що було треба, молока, цукру. Карлсон роздобув на кухні внизу. І за кожну краплю сповна заплачено п'ятьма ери, що лежать на столі в кухні, сказав Карлсон. Як то вже чесний, то завжди буде чесний. Нічого не вдієш. А де ти набрав стільки п'ятаків? спитав малий. З гаманця, що знайшов днями на вулиці, відповів Карлсон. Повний п'ятаків і ще всяких інших грошей. Тож якийсь бідолаха загубив гаманця, сказав малий. І, мабуть, журиться. «Мав же ж», – сказав Карлсон. Коли вже хто шофер таксі, то хай пильнує своїх речей. А звідки ти знаєш, що то був шофер таксі? здивувався малий. Не знаю, бо бачив, як він упустив гаманця, відповів Карлсон. А що він шофер таксі, то, видно, було по значкові на шапці. Я ж не дурний. Малий докірливо глянув на Карлсона. Так з чужими речами не роблять. Він повинен сказати це Карлсонові, але ж не обов'язково тепер, хай колись іншим разом. Тепер він хотів тільки сидіти на ганочку, грітися на сонці, їсти булочки, пити шоколад і слухати Карлсона. Карлсон швидко м'яв усі сім булочок. Малий не був такий спритний. Він доїдав тільки другу, а третя ще лежала біля нього на ганочку. О, як мені добре, тішився він. Карлсон нахилився і пильно глянув йому у вічі. Ні, не може бути. Тобі, певне, недобре. Він приклав малому руку до чола. Я так і думав типова булочкова гарячка. Малий здивувався, а що таке булочкова гарячка? Нею хворіють, коли з'їдять забагато булочок. Тоді в тебе ще більше булочкова гарячка, сказав малий. Дарма ти так думаєш. Мовив Карлсон, я вже хворів булочковою гарячкою, коли мав три роки, а вона буває тільки раз на віку, не, точнісінько як кір чи коклюш. Малий зовсім не почувався хворим і намагався пояснити це Карлсонові, та Карлсон присилував його лягти на ганочок і став ревно бризкати йому шоколадом в обличчя. Мабуть, ти вже не зумлієш, сказав він, потім схопив останню булочку малого. Більше ані булочки, а то помреш. І уяви собі, яке щастя для бідної булочки, що я тут є, бо вона б лежала на ганочку зовсім самітня, додав він і швидко з'їв булочку. Тепер вона вже не самітня, сказав малий. Карлсон задоволено погладив себе по животі. Ні, тепер вона разом з іншими сімома, і їй там добре. Малому також було добре. Він лежав собі на ганочку і думав, що бути хворому на булочкову гарячку просто чудово. Він уже наївся і залюбки віддав Карлсонові булочку. Аж ось малий глянув на годинника було кілька хвилин до третьої. Він засміявся. Скоро прийде пан Нацап і відімкне мені двері. О, якби я хотів побачити її, коли вона зайде до моєї кімнати, а мене там нема. Карлсон приязно поплескав його по плечу. Звертайся своїми дріб'язковими бажаннями до Карлсона, і він усе тобі влаштує. Скочно лишень та принеси мого бінокля. Він висить на чотирнадцятому вістку, коли рахувати від канапи, під самою стелею. Вилізеш на верстат. Малий захихотів. Добре, але ж у мене булочкова гарячка, хіба не треба більше лежати? Карлсон похитав головою. Лежати і хихотіти, і ти думаєш, це поможе проти гарячки? Навпаки, що більше ти гасатимеш вулицями й дахами, то швидше видужаєш. можеш прочитати це в кожній лікарській книжці. І хоч малий залюбки хворів би далі на булочкову гарячку. Він слухняно заскочив до хати, виліз на столярний верстат і зняв бінокля, що висів на 14-му гвістку, коли рахувати від канапи. На тому самому гвістку висіла також картина аркуш картону з червоним півником в одному куточку. Карлсон сам намалював її. Малий тепер згадав, що Карлсон найкращий у світі майстер малювати півнів. Картина звалася Дуже самітній червоний півень. Так на ній написано. І півень був таки дуже самітній, маленький, червоний, зовсім не такий, як ті півні, що їх малий бачив за своє життя. Та він не мав часу довше роздивлятися на картину, бо ось ось доходила третя година, тож треба було поспішати. Карлсон уже завів моторчика, і тільки на малий вийшов з біноклем. Він миттю схопив його, перелетів через вулицю і сів на дах якраз навпроти їхнього будинку. Тоді малий усе збагнув Ой, як звідси гарно дивитися, коли маєш бінокля і хочеш заглянути до моєї кімнати. Еге ж, і бінокля маємо, і, і заглянути хочемо, сказав Карлсон і приклав бінокля до очей. Потім він дав бінокля й малому. І той побачив свою кімнату так чітко, ніби сидів у ній. Он його ліжко, он бімбо спить у кошику, он стіл з підручниками, а он годинник на стіні. Він саме вибив третю, але пан цап не видно. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Вона ж іде, бо мені мурашки забігали по спині та йди мар двигтить. Він відняв у малого бінокля і приклав собі до очей. А що я казав? Ось відчиняються двері, ось вона заходить така мила, ласкава, як ватажок людоїдів. Малий зайшовся сміхом. Так, так, ось вона витріщає очі. Де малий? А що як він упав з вікна? Панна Цап, мабуть, так і подумала, бо підійшла до вікна зовсім перелякана. Малому аж стало її шкода. Вона перехилилася через підвіконня і глянула на вулицю. Ніби сподівалася побачити там хлопця. Ні, там його немає, мовив Карлсон. Дивно, га? Панна Цап, мабуть, заспокоїлася. Вона відійшла від вікна. Тепер починаєш шукати, вів далі Карлсон. Шукає на ліжку і за столом, і під ліжком. Ось так. Стривайно, ну! ось вона вже в шафі. Думає, що ти лежиш там з куцюрби все й плачеш. Карлсон засміявся. Ну, тепер час нам трохи пожартувати з нею, мовив він. Як? спитав малий. А он як? мовив Карлсон, і не встиг малий щось сказати, як він схопив його, перелетів через вулицю й опустив у його кімнаті. Гей hey, гоп, малий, будь ласкавий з хатнім цапом, сказав він і полетів собі геть. Малий не думав, що дуже вдалий жарт, та коли вже Карлсон почав, то треба доводити краю. Отож він обережно підійшов до столу, сів і розгорнув підручник з арифметики. Він чув, як панна цап перевертає все в шафі і напружено чекав, коли вона вилізе звідти. І панна цап вилізла. Перше, що вона побачила, був малий. Вона позадкувала до шафи, стала там і якусь хвилину мовчки дивилася на хлопця. Потім закліпала очима, щоб упевнитись, чи їй, бува, не ввижається. Де ти до лиха ховався? врешті спитала вона. Малий невинно підвів голову від книжки. Я не ховався, я просто сидів тут і розв'язував задачу звідки мені було знати, що ви любите гратися в піжмурки. То, будь ласка, лізьте знов до шафи, бо я залюбки пограюся. Панна Цап не відповіла нічого. Вона довго стояла й думала. Я наче ніколи не хворіла, промурмотіла вона. Та в цьому домі надто багато всяких химер. Тієї миті малий почув, як хтось обережно обернув ключа з того боку дверей. Малий захихотів найкращий у світі приборкувач хатніх цапів, очевидно, залетів крізь вікно в кухні, щоб показати хатньому цапові, як то сидіти замкненому. Панна Цап нічого не помітила. Вона мовчки стояла і, видно, щось обмірковувала. Врешті вона сказала Дивно, ну тепер йди собі гратися, поки я доварю обід. Дякую, мовив малий, то я вже не сидітиму замкнений? Ні, не сидітимеш, сказала панна цап і підійшла до дверей. Вона взялася за клямку і натиснула на неї раз, потім другий. Проте двері не відчинялися. Тоді вона налягла на них усією своєю вагою, але й це не допомогло. Двері не подавалися. Панна Цаб зойкнула. Хто замкнув двері? Ви самі їх замкнули, сказав малий. Що ти верзаш? крикнула вона, як же я могла замкнути їх з того боку, коли я в кімнаті. А звідки я знаю, сказав малий. Може, то босе чи бетан? спитала панна Цап. Ні, вони ще в школі. Тоді панна Цап важко опустилася на стілець. Знаю, що я думаю, мовила вона. Мені здається, що в цьому домі є привиди. Малий кивнув головою. О, як добре, що панна Цап вважає Карлсона за привида, тоді вона, мабуть, піде собі від них, бо хіба ж вона залишиться в квартирі, де є привиди? А ви боїтеся привидів? спитав він. Навпаки, сказала панна Цап, я, я їм рада, уяви собі, тепер я, може, також попаду в телебачення. Знаєш, у них є така серія, де люди розповідають за привидів, а того, що я зазнала за один однісінький день вистачить на 10 передач по телебаченню. Панна Цап, здавалося, була цілком задоволена. А як лютуватиме моя сестра Фріда, щоб ти знав? Бо Фріда виступала по телебаченню і розповідала про духів, що їх вона бачила, про голоси, що їх чула, і не знаю, про що там іще. Але тепер я їй утру носа». А хіба ви чули якісь голоси? поцікавився малий. «А вже ж, Пам'ятаєш, як заревіло за вікном тоді, коли зникли булочки? Я спробую віддати той рев на телестудії, щоб люди почули, як він звучить. І панна цап так заревіла, що малий аж підскочив на стільці. Еге ж, десь так, задоволено сказала вона. Тієї миті за вікном пролунало ще страшніше ревіння, і панна Цап зблідла. Ось і відповідь, прошепотіла вона. Привид відповів мені. Про це я теж скажу по телебаченню. О господи, Фріда аж по зелені злюті! І вона розповіла, як Фріда хвалилася, що виступала по телебаченню зі своїми духами. Як вірити їй, то весь вас астат аж кишить духами, і більшість їх мешкає у нас вдома. Щоправда, не в моїй кімнаті, а у Фрідиній. Уяви собі, якось увечері дух своєю рукою написав попередження Фріді. А її далебі треба таки було попередити, додала панна Цап. А що то було за попередження? запитав малий. Панна Цап хвильку подумала. Ой, що ж там було написано? Ага, згадала. Увага, не гайнуй так легковажно своїх безмежно коротких днів. Малий непорозуміло глянув на неї. Він таки справді нічого не втямив. Панна Цап пояснила це попередження Фріді, щоб вона змінила своє життя на краще і кинула всякі дурниці. І вона послухалася? запитав малий. Панна Цап пирхнула. А як же? Вона й далі хвалиться і вважає себе як бозна, яку зірку телебачення, хоч виступала один одинісінький раз. Але тепер я знаю, хто з неї зіб'є пиху. Панна ця потерла руки. Вона страх як тішилася, що врешті візьме гору над Фрідою, тому зовсім не зважала на те, що сидить замкнена з малим. Вона була цілком задоволена і все розводилася про Фрідину розповідь за духів і про свої власні спостереження, аж доки не вернувся зі школи босе. Малий гукнув йому Ходи й відчини нам, я замкнений з хатнім, ця, з панною цап. Босе відімкнув двері і вражено спитав, Хто це вас замкнув? Анна цап тільки таємниче примружила очі. Про це ти почуєш скоро по телебаченню. Тепер вона квапилася доварювати обід і сягнистим кроком поспішала до кухні. Але за хвилину почувся її голосний зойк. Малий кинувся туди. Панна цап сиділа біля плити блідіша, ніж була перше, і мовчки показувала на стіну. Отже не тільки Фріда одержала попередження, написане рукою духа, панна цап теж його одержала. На стіні було написано великими кривими літерами Вважай, у твоїх немилосердно дорогих булочках мало цинамону. Карлсон і телевізор. Тато прийшов на обід з новим клопотом. Бідні діти, мабуть, доведеться вам кілька днів давати самим собі раду. Несподівано вийшло так, що мені треба вилетіти до Лондона. Як воно буде, га? Буде все чудово, сказав малий, тільки ви не лізьте під пропелер. Тато засміявся. Я думаю про те, що ви робитимете без мами і без мене. Бо сей бетан теж вважали, що все буде гаразд. Навіть трохи цікаво хоч раз побути без батьків, заявила бетан. Але ж подумайте про малого, журився тато. Бетан ніжно погладила малого по росявій голівці. Я дбатиму про нього, як мама, запевнила вона. Але тато не дуже вірив, що вона так про нього дбатиме, а малий і поготів тебе однаково ніколи немає. Гасаєш зі своїми хлопчиськами, коли то найдужче потрібна, промурмотів він. Босе спробував потішити його. Ти ще маєш мене? Еге ж, маю, на стадіоні в Естермальмі, сказав малий. Босе засміявся. Залишається ще панна Цап. Вона не гасає з хлопчиськами і не ганяє м'яча. На жаль, ні, сказав малий. Він намагався відчути в серці палку ненависть до панни цап, і враз помітив щось дивне, він більше не сердився на неї, анітрохи не сердився. Малий здивувався, як це сталося. Досить було дві години посидіти разом з замкненими, як він звик до неї. Звісно, малий не почав раптом любити панну цап навпаки, проте він начебто став трохи людяніший до неї. Бідолаха мусить жити разом із тією Фрідою, а малий добре знав, що означає мати погану сестру. Хоч би Тану все таки не хвалиться, що виступала по телебаченню, як та Фріда. «І я не хочу, щоб ви залишалися вночі самі, мовив тато. Найкраще буде спитати панну цап, чи не пожила б вона в нас, поки мене не буде. Щоб я мучився з нею і вдень, і вночі, сказав малий. Але в душі подумав, що добре, як хтось оберігатиме їх, навіть коли то буде й хатній, цап. А панна Цап дуже радо згодилась побути з дітьми. Коли вони лишилися з малим самі, вона пояснила, чому саме. Вночі привиди з'являються найчастіше, розумієш? І я складу на телебачення таку програму, що Фріда впаде з стільця, як побачить мене на екрані. Малий стривожився. А що, як до Цап, поки не буде тата, почне приходити з телестудії багато людей, і хтось випадково побачить Карлсона. Ой, тоді вона, напевне, потрапить до телебачення, хоч він і не привид, а всього лише Карлсон, і не буде вже спокою в хаті, а тато й мама так боялися цього. Малий розумів, що треба попередити Карлсона і попросити його бути обережним. Він не зміг його побачити, аж поки настав вечір, тоді малий лишився сам. Тато вже вилетів до Лондона, бо сей батан пішли кожна в своїх справах, а панна Цап подалася додому спитати Фріду, чи вона, бува, не бачила більше привидів. Я скоро повернуся», – мовила вона, як ішла. А коли часом з'явиться якийсь привид, то попроси його поки що сісти і почекати. ха Ха-ха. Панна ця рідко всміхалася і майже ніколи не сміялася. Та як на неї вже нападав сміх, то єдина була втіха, що таке траплялося рідко. Але тепер вона була весела, як ніколи. Малий ще довго чув на сходах її сміх, що луною котився між стінами. А відразу по тому у вікно залетів Карлсон. «Іго, малий, що ми тепер робитимемо? спитав він. У тебе немає парової машини, щоб ми влаштували вибух, або хатнього цапа, щоб його можна було дратувати, або ще чогось. Я хочу веселитися, а то я не граюсь. Ми можемо подивитися телевізор, запропонував малий, і уявіть собі, виявилось, що Карлсон не знав, який той телевізор. Він зроду не бачив його. Малий повів Карлсона до вітальні і гордо показав їхній новий телевізор. Гляньмо! Ну що це за скринька? спитав Карлсон. Це не скринька, а телевізор, пояснив малий. А що в ньому є? спитав Карлсон. Булочки? Малий засміявся. Ніякі не булочки. Зараз побачиш, що там. Він увімкнув телевізор, і раптом на екрані з'явився чоловік. І сказав, яка буде погода у верхньому Норленді. Очі в Карлсона стали круглі з подиву. Як ви запхнули його до скриньки? Малий зареготав, а ти думаєш, як? Він заліз туди, як був маленький, утямив? <плес> <плес> Навіщо ж він вам? <плес> допитувався Карлсон. Ох, та я жартую, не бачиш, сказав малий. Звісно, він не заліз туди маленьким, і він нам ні на що не потрібний. Він просто там є, розумієш? Сидить і каже, яка завтра буде погода, то такий собі дядько погодник. Карлсон усміхнувся. І ви навмисно запроторили до скриньки дядька, або він казав, яка завтра буде погода. Можна самим її побачити, або з таким же успіхом спитати мене. Буде буря, і дощ, і, і град, і шторм, і, і землетрус. Тепер ти задоволений? На норландському узбережжі завтра буде шторм і дощ, мовив дядько погодник на екрані. Карлсом радісно засміявся. А що я казав шторм і дощ? Він підійшов до самого телевізора і притулився носом до носа чоловіка на екрані. І землетрус не забудь сказати, бідні норландці, яка в них погода, та нехай тішиться, що взагалі мають погоду. Уяви собі, якби вони сиділи там зовсім без погоди. Карлсон приязно поплескав чоловіка на екрані. Такий собі малесенький дядечко, мовив він. менший за мене. Мені він сподобався. Потім Карлсон став навколішки і заглянув під телевізор. Куди ж він заліз у скриньку? Малий силкувався пояснити, що то тільки зображення, а не живий чоловік. Та Карлсон розсердився Бриш комусь іншому, а не мені. Він ж рухається, дивиться, і хіба мертвий чоловік буде говорити про погоду в Норланді, Га? Малий сам не дуже розумівся на телевізорі, але як умів намагався пояснити Карлсонові, що воно таке. Водночас він хотів скористатися з нагоди і попередити Карлсона. Уяви собі, пан на цап хоче попасти в телебачення, почав він. Карлсон зареготав. Хатній цап у таку маленьку скриньку, отакенний лантух, та їй довелося б скластися в четверо. Малий зітхнув. Очевидно, Карлсон нічого не зрозумів. Малий почав з самого початку, та все марно. Але врешті він таки втовкмачив Карлсонові, як працює телевізор. Панні цап не треба залазити в скриньку. Вона може спокійно і зручно сидіти собі за кілька миль звідси, і все одно її видно буде на екрані живу живісіньку, сказав малий. Живо живісінького хатнього цапа. О, який жах! вигукнув Карлсон. Краще розбити цю скриньку або поміняйте її на таку, де були б полочки, більше буде користі. Тієї миті на екрані з'явилася дикторка. Вона ласкаво всміхнулася, і Карлсон витріщив очі. «Хоч зрозуміло, повів він далі, якщо вже міняти то на таку, де є багато смачних булочок, бо я бачу, що в цій скринці є дещо краще, ніж я думав спочатку. Дикторка й далі всміхалася до Карлсона. Карлсон теж усміхнувся їй у відповідь і штовхнув малого вбік. Глянь на цю гарненьку малявку, я їй сподобався. А як же? Вона ж бачить, що я вродливий, дуже розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил. Раптом дикторка зникла. Натомість з'явилося двоє поважних чоловіків, що тільки говорили та й говорили. Вони Карлсонові не сподобались, і він почав крутити на телевізорі всі кнопки. Не крути, сказав малий. Чому? Я ж хочу викрутити знов ту малявку, мовив Карлсон. Він завзято крутив кнопки, проте дикторка не з'являлася. Тільки товсті чоловіки стали ще товстіші, ноги в них зробилися коротенькі, а голови повитягалися. Карлсона це насмішило, довгу хвилю він бавився ще й тим, що вимикав і вмикав телевізора. Дітьки з'являються і зникають саме тоді, як я хочу, задоволено сказав він. Двоє чоловіків говорили далі, тільки но Карлсон давав їм змогу. Свого боку, я гадаю, вів один. А мені байдуже, що ти свого боку гадаєш, сказав Карлсон. Іди додому, то лягай спати. Клац, він вимкнув телевізор і радісно засміявся. Уяви собі, як ти, дядько, сердиться, що не може доказати, що він свого боку гадає. Та скоро Карлсонові телевізор надокочив, він захотів іншої розваги. Ти хатній цап, вди його сюди, я буду виступати з ним. Виступати? Як це? занепокоївся малий. Є три способи приборкувати хатніх цапів, почав Карлсон. Їх можна дратурувати, з ними можна жартувати або ще виступати. Власне, це майже те саме, тільки виступання більше скидається на бійку рукопаш». Малий ще дужче стурбувався. А що, як Карлсон справді почне битися рукопаш з панною цап, тоді ж вона побачить його, а якраз це найстрашніше. Малий повинен пильнувати Карлсона, поки немає тата й мами, хай би там що. Якось треба налякати його, щоб він сам тримався чим далі від панни цап. Малий трохи поміркував, а тоді почав хитро. А ти, Карлсон, не хотів би попасти до телебачення? Карлсон похитав головою. До цієї скриньки я ні, поки я дужий і можу боронитися нізащо. Але потім передумав і сказав Ну, хоч залежно з ким, якби зі мною була ота малявка, малий відразу заявив, що Карлсон про таке й не думав. Ні, якщо Карлсон попаде до телебачення, то тільки з хатнім цапом. Хатній цап і я в одній скринці. Ой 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 Якщо досі в Норланді не було землетрусу, то тоді, напевно, буде. Затям собі. І як тобі спало на думку таке безглуздя? Тоді малий розповів йому все за програму з привидами, що її панна Цап має намір зробити для телебачення, аби Фріда впала стільця. А хатній цап бачив якогось привида? поцікавився Карлсон. Ні, не бачив, відповів малий. Але чув, як хтось ревів за вікном. Він думає, що то привид. І малий докладно пояснив зв'язок між Фрідою, хатнім цапом, Карлсоном і телебаченням. Та дарма він сподівався, що злякає цим Карлсона. Той ляснув себе по колінах і завищав із захвату, а скінчивши вищати, штовхнув малого в бік. Брежи хатнього цапа! Він найкраща річ у цьому домі. На бога бережи його, бо тепер справді буде весело. Як це? злякано спитав малий. Гей, вигукнув Карлсон. Тепер не тільки Фріда впаде з тільця. веди сюди всіх своїх хатніх цапів та дядька з телевізора, і ви побачите того, хто прилине, як птах. Хто прилине, як птах? Невеличкий привид із вас остаду?» – вигукнув Карлсон. Гей, гей. І малий здався. Він попереджав Карлсона і намагався робити так, як хотіли тато й мама, а тепер буде так, як захоче Карлсон. Принаймні так завжди було. Карлсон робив, що собі хотів і скільки хотів, тож малий вирішив більше не ставати йому на заваді. І як він зважився на це, то відчув, що так буде і веселіше. Він згадав той випадок, коли Карлсон грався в привода і до смерті налякав злодіїв, що хотіли вкрасти мамині гроші на господарство і всі зрібні ложки та виделки. Карлсон теж того не забув. Пам'ятаєш, як нам тоді було весело? спитав він. До речі, а де ти моє привидівське вбрання? Малому довелося признатися, що мама забрала його. Вона дуже розсердилася, що Карлсон зіпсував простирадло. Та потім залатала дірки, і одяг привода знову став простирадлом. Почувши це, Карлсон пирхнув вона мені життя вкорочує, всюди пхає свого носа. В цій хаті я ніколи не маю спокою. Він сів на стілець і насупився Якщо так і далі буде, то я не граюся. Самі собі споряджайте своїх привидів, як хочете. Та потім він підскочив до шаховки з білизною і відчинив дверцята. На щастя, тут ще є простирадла. Він схопив маме на найкраще льняне простирадло, та малий зупинив його. О, ні, не це. Лиши його. Там є старі порвані простирадла, вони теж годяться!» Карлсон був невдоволений. Старі порвані простирадла. Я вважав, що невеличкий привид із вас васостаду повинен мати ошатне святкове вбрання. Та коли вже в мене немає на прикметі іншого, ще кращого будинку, то нехай давай сюди те дрантя. Малий витяг два порваних простирадла і подав Карлсонові. Якщо ти їх ізшиєш, то вийде приводовий одяг, мовив він. Карлсон стояв на бурмосиної з простирадлами в руках. Якщо я їх із шию, ти хотів сказати, якщо ти їх із шиєш. Гайда, полетимо до мене на дах, щоб у розпалі шиття не наскочив хатній цап. А за кілька хвилин малий уже сидів у Карлсоновій хатці і шив привидовий одяг. У школі на уроках ручної праці він навчився і пришивати, і вистьобувати, і шити хрестиком. Але як зліпити з двох простирадл одяг приводові, його не навчено. Довелося надавати собі раду самому. Він обережно спробував залучити собі на підмогу Карлсона. Ти хоч би покраяв простирадла, попросив він. Карлсон похитав головою. От кого я би покраяв, то це твою маму. І, і ще й як би покраяв, їй конче треба було забирати моє привидове вбрання. Отож буде чесно і справедливо, коли ти зшиєш мені нове, Берись до дурбоди і не скигли. Крім того, сказав він, йому ніколи шити, бо треба негайно малювати картину. Картини малюють тоді, коли є натхнення, а воно якраз надходить до мене. Гоп, ось воно й прийшло. Малий не знав, що таке натхнення. Карлсон пояснив, що це така хвороба. На неї хворіють усі художники. Тоді їм хочеться малювати і малювати, замість шити привидові одяг. Тож малий виліз на столярний верстат, сів, підібгавши ноги, як справжній кравець, і заходився шити. А Карлсон примостився собі в куточку біля коменка і малював картину. За вікном стояла темна ніч, але в Карлсоновій хаті було ясно й затишно. Під стелею горіла гасова лампа. А в коменку палав вогонь. Сподіваюсь, ти уважний і вмілий кравець, мовив Карлсон. У кожному разі я хочу мати гарний привидовий одяг. Я люблю мережку навколо шиї, або хай буде шлярка. Малий нічого не відповів. Він шев собі далі, в коменку потріскував вогонь, а Карлсон усе малював. А що ти там малюєш? запитав малий. Побачиш, коли я закінчу, відповів Карлсон. Нарешті малий шив приводовий одяг, як йому здавалося, цілком добрий одяг. Карлсон поміряв його і лишився дуже вдоволений, щоб показати себе він пролетів кілька разів по кімнаті. Малий здригнувся. Карлсон видався йому справді страшним і схожим на привода. Бідолашна панна Цап, вона так хотіла мати привода. І от їй з'явиться такий, що далебі кого завгодно може перелякати. Тепер хатній цап хай шле повідомлення дядькам з телебачення, мовив Карлсон, бо скоро з'явиться невеличкий привид із вас, стаду, моторизований, буйний і вродливий, і страшенно, страшенно небезпечний. Карлсон літав по кімнаті і задоволено сміявся. Картина більше не цікавила його. Малий підійшов подивитися, що Карлсон намалював. Портрет моїх кроликів було написано внизу на аркуші. Насправді ж, Карлсон намалював маленьке червоне звірятко, що більше скидалося на лисицю. Це що, лисеня? спитав малий. Карлсон стишив лед і приземлився поряд з малим. Він схилив набік голову і поглянув на картину. Ну, певне, що лисиця. Безперечно, це лисиця, що її намалював найкращий у світі майстер малювати лисиць. Так, сказав малий, але ж тут написано портрет моїх кроликів. Де ж ті кролики? Вони всередині в лисиці, відповів Карлсон. Карлсонів дзвоник. Другого ранку і босе і Бетан прокинулися з якимись дивними червоними плямами на тілі. Скарлатина. Сказала панна Цап, побачивши плями, те саме сказав лікар, якого вона викликала. Скарлатина, негайно до лікарні. Потім він показав на малого, а його поки що треба ізолювати. Малий заплакав. Він не хотів, щоб його ізолювали, і не тому, що знав, як то бути ізольованому, але це слово звучало препогано. Цить. Сказав босе, коли лікар пішов. Це означає, що тобі тільки не доведеться ходити до школи і зустрічатися з іншими дітьми, щоб не заразити їх, розумієш? Бетан лежала й плакала. Бідний малий, який ти будеш самотній? Мабуть, треба зателефонувати мамі. Але пан Нацап не хотіла й чути про таке. Нізащо? Пані Свантесон потрібен спокій і відпочинок. Подумайте, адже вона теж хвора. Я буду його доглядати. Вона кивнула на малого, що весь у сльозах стояв коло ліжка бетан. Більше говорити не було часу, бо приїхала санітарна машина і забрала бусе та бетан. Малий плакав. Звісно, він часом сердився на своїх брата і сестру, але й дуже їх любив. Яке горе, що босе і бетан треба лягати в лікарню? Ну, бувай, здоров, малий», – сказав босе, коли санітари виносили його. До побачення, любий, дорогий братику, не сумуй, ми скоро повернемось, мовила бетан. Добре тобі казати, ревів малий, а як ви помрете. Панна цапна сварила його. Як можна бути такому дурному і думати, що від скарлати не помирають? Малий пішов до своєї кімнати. Там він узяв на руки бімбо. Тепер у мене залишився тільки ти, сказав він і обняв бімбо. І, звичайно, Карлсон. Бімбо чудово розумів, що малому тяжко. Він лизав хлопчикові обличчя, немов хотів сказати так, але принаймні ти маєш мене і Карлсона. Довгу хвилину малий сидів собі тихенько і думав, як добре, що є Бімбо, а потім страшенно затужив за мамою. Він згадав, що обіцяв їй писати, і надумав негайно виконати обіцянку. Люба, мамо, писав він. Мабуть, що нашій родині кінець. Бо сей бетан захоріли на скарлатину і лежать у лікарні, а я ізольований. Це непогано, але я теж захворію на шкарлатину, а тато в Лондоні, коли він ще живий, хоч я не чув, щоб він, хоч був хорий, проте він, певно, захворів потім, якщо решта всі хорі. Мені сумно без вас, а вже ж, а ви дуже хорі. Я міг би багато розповісти за Карлсона. Але я не буду, бо ви тільки будете хвилюватися, а вам, каже хатній цап потрібен спокій і відпочинок. Вона не хора, і Карлсон також, та скоро будуть хорі. До побачення, дорога, мамо, відпочивайте собі спокійно. Більше я нічого не писатиму, сказав малий до Бімбо, бо не хочу її лякати. Потім він підійшов до вікна і подзвонив Карлсонові. А як же? Таке справді подзвонив, бо вчора ввечері Карлсон вигадав одну хитру річ. Він провів дзвоника від кімнати малого до своєї хатки на даху. Не випадає літати і вдавати себе привида або як, сказав Карлсон. Ні. Тепер Карлсон зробив найкращий у світі дзвоник, і ти можеш подзвонити і призначити виступ привида тоді, коли хатній цап сидить у вигідному місті і вдивляється в темряву, щоб побачити мене невеличкого і страшного. За дзвоник правила торбина горіхів, що висіла в Карлсона під стелею, і мотузка прив'язана до торбини та проведена аж до вікна малого. Ти смикаєш за мотузку, сказав Карлсон. Дзвоник мій дзвонить, миттю вилітає невеличкий привид із вазостаду і хатні цап зомліє, правда ж чудово? Звичайно, чудово, вважав малий, і не тільки через привода. Досі йому доводилось чекати довго-довго. Поки Карлсон надумається прилетіти. Тепер він міг подзвонити йому, коли вважав, що мусить конче побалакати з ним. І от саме тепер він відчув, що мусить побалакати з Карлсоном. Він почав смикати за мотузку. На горі заторохтіли горіхи. Скоро по тому загув моторчик, але Карлсон залетів у вікно заспаний і сердитий. Ти, певно, вважаєш, що то будильник, неприязно мовив він. О, пробач, сказав малий, ти ще спав? Про це тобі треба було спитатися, перш ніж будити мене. Ти спиш собі, мов порося, і гадки не маєш, як гірко доводиться нам, бідолашним, тим, хто не може й ока склепити. А як пощастить заснути, то вже сподіваєшся, що друзі сидітимуть тихесенько, затамувавши віддих, замість калатати в дзвоник, ніби на пожежу. Ти так погано спиш. Здивувався малий. Уяви собі, що погано. Малому стало шкода Карлсона. От біда! ти справді так погано спиш? Жахливо, мовив Карлсон. Себто вночі я сплю, як убитий, і до обіду теж. Але після обіду вже гірше, тоді я лежу й тільки перевертаюся з боку на бік. Хвилинку він стояв тихо, немов оплакував своє безсоннє, але потім жваво озирнувся по кімнаті. Якщо я дістану невеличкий подарунок, то, може, не так побиватимуся, що мене збуджено. Малий не хотів, щоб Карлсон побивався, тому почав порпатися в своїх речах. Хочеш мою губну гармонію? Карлсон узяв гармонію. Еге ж, я завжди мріяв мати музичний інструмент. Дякую, я її беру, бо в тебе ж немає контрабаса. Він протолив гармонію до губ, Видобув кілька жахливих звуків і глянув на малого. Очі йому сяяли. Чуєш, я зразу склав мелодію. Вона зветься Жалобна привидова пісня. Малий сказав, що жалібна мелодія якраз личить до їхньої хати, де всі захворіли, і розповів Карлсонові про скарлатину. Як мені шкода, бо сайбетан», – бетан, докінчив він. Та Карлсон сказав, що скарлатина то дурниця. І про неї не варто й згадувати. Врешті навіть краще, щоб осей бетан захворіли, коли має статися велика подія, виступ, привида. Тільки но ну, Карлсон сказав так, як малий похолов з переляку, він почув за дверима ходу з панни цап і зрозумів, що за мить вона переступить поріг. Карлсон теж збагнув, що треба поспішати. Він ляпнувся на підлогу і клубочком покотився під ліжко малого. Малий швиденько сів на ліжко і накинув на коліна ковдру так, щоб вона звисала донизу і якомога більше затуляла Карлсона. Тієї миті відчинилися двері, зайшла панна цап з мітлою та лопаткою в руках. Я хочу тут прибрати, мовила вона. Іди поки що до кухні. Малий так хвилювався, що аж спітнів. Ні, я не хочу, сказав він. Я сидітиму тут, бо я ізольований. Панна цап сердито глянула на нього. Знаєш, що тебе під ліжком? спитала вона. Малий почервонів. Невже вона справді помітила Карлсона? Там, там під ліжком нема нічого, затинаючись, мовив він. Уяви собі, що є, сказала панна Цап. Там повно пилюки, і я хочу її вимести. Ану, гайда звідси. Малий зовсім стривожився. Ні, я сидітиму тут, бо я ізольований, закричав він. Тоді пан нацап сердито забурмотіла і почала замітатись з іншого боку. Ну сиди вже, хай тобі грець, поки я тут позамітаю. Але потім будь такий ласкавий, ізолюйся в інший куток, упертий з шибенику. Малий кусав собі нігті і розмірковував, що буде далі. Та раптом він стрепенувся і почав хихотіти, то Карлсон залоскотав йому під коліном, а малий дуже боявся лоскоту. Пан нацап докірливо глянула на нього. Так, так, смієшся, коли твоя мама, брат і сестра лежать хворі і страждають, ти, бачу, тішишся. Малий знову відчув, як Карлсон залоскотав йому під коліном і так засміявся, що мало не впав з ліжка. «Гі-гі», – реготав він, і згадав одну смішну історію. Він гарячково згадував яку-небудь історію про звіра, що полював на коня, і кінь так злякався, що виліз на дерево. Ви не чули цієї історії? Її любив розповідати, босе, Та малому ніколи не було смішно. Він так шкодував коня, якому довелося лізти на дерево. Панна цап теж не засміялася. Не розповідай мені давно всім відомих дурних історій. Ти ж добре знаєш, що коні не можуть лазити по деревах. Ні, не можуть. Сказав малий точнісінько так, як завжди казав Босе. Але ж за ним гнався страшний звір. То що в біса він мав робити? Босе казав йому, що треба говорити в біса, коли розповідаєш смішну історію. Але панна цапула іншої думки. Вона сердито глянула на малого Твоя мама і брат сестрою лежать хворі й страждають, а ти собі сидиш і регочеш, та ще й лаєшся лихими словами. Я просто дивуюся з тебе. І враз вона замовкла, бо з під ліжка долинула жалобна приводова пісня, два коротких різких звуки, та їх було досить, щоб панна Цап аж підскочила. Що там за лиха година? Я не знаю, сказав малий. Та панна цап уже й сама знала, О, знала. Голову собі там відрубати, коли то не звуки з іншого світу. З іншого світу, а що це означає? спитав малий. Зі світу привидів, відповіла панна Цап. у цій кімнаті, крім нас, і з тобою немає нікого. А ти або я хіба могли б вимовити такі звуки? То не людський голос, то голос привида. Ти хіба не чув? Тож було наче благання стражденної душі. Вона глянула на малого витріщеними очима. О господи, тепер я мушу написати до телебачення!» Панна цап покинула мітлу й лопатку, сіла до столу і взяла папір та ручку. Вона довго трудилася над листом і нарешті сказала малому Ось послухай, що я написала, до шведського радіо й телебачення. Моя сестра Фріда Цап вела у вас програму за духів і привидів. Та програма не дуже мені сподобалась, хоч Фріда вважає її за чудову. Все те треба виправити і можна виправити, бо тепер я сама опинилася в домі, де повно привидів, і ось перелік доказів. Перше, за вікном чути було незвичайне ревіння, і то не корова ревіла, бо ми живемо на четвертому поверсі. Ревіння тільки скидалося на коров'яче. Друге. Загадково зникали речі, наприклад, булочки і замкнені хлопчики. Третє. Двері хтось замкнув ззовні, коли я сиділа в кімнаті. Можете ви мені таке пояснити? Четверте страшний напис привида на стіні в кухні. І п'яте Коли я прибирала зненацька, почулася жалібна мелодія. Аж плакати хотілося. Приходьте негайно, бо це така програма, що про неї варто поговорити. Хатня робітниця Гільдур Цап. Писи, як вам спало на думку взяти саме Фріду на телебачення. Потім панна Цап хутенько подалася на пошту вкинути листа. Малий зазирнув під ліжко до Карлсона. Той лежав собі, весело поблискував очима. Та ось він виліз вдоволений і радісний. Гей, вигукнув він. Почекай но ну, лишень до вечора, поки смеркне, тоді хатній цап побачить таке, про що справді варто буде написати до телебачення. Малий знову захихотів і ніжно глянув на Карлсона. Бути ізольованому теж гарно, аби тільки разом з тобою, сказав він. На мить малий згадав Крістера й Гонілу, Раніше він завжди грався з ними. Взагалі шкода, що тепер йому не можна зустрічатися з крістером і Гунілою. Проте з Карлсоном однако погратися веселіше, міркував він. Але тепер Карлсон більше не мав часу гратися. Він заявив, що мусить іти додому і наладнати свій глушник. Не випадає привидові із вас остаду густи, мов летюча діжка, розумієш? Ні, треба летіти тихо, страшно, як дух, щоб на хатньому цапові аж шерсть настовбурчилась. Потім Карлсон домовився з малим про сигналізацію дзвоником. Якщо ти подзвониш один раз, сказав він, то це буде приходь негайно. І якщо двічі, то, будь ласка, не приходь, а як тричі, то уяви собі, що на світі нема такого вродливого і розумного, і до міри затовстого, і відважного, і в усьому найкращого, як ти, Карлсоне. Навіщо ж мені дзвонити про таке? здивувався малий. Ну, бо приємні й підбадьорливі слова треба казати своїм приятелям приблизно кожні п'ять хвилин, а я не можу так часто прилітати сюди, збагнув. Малий задумливо подивився на Карлсона. Я ж також твій приятель, правда, але я не пам'ятаю, щоб ти колись казав мені приємні й підбадьорливі слова. Карлсон засміявся. Це зовсім інша річ. Ти просто дурненький хлопчисько. Малий кивнув. Він знав, що Карлсон правду каже. Але ти хоч принаймні любиш мене. Еге ж, далебі люблю, мовив Карлсон. Я й сам не знаю чому, але майже завжди думаю про тебе, коли не можу заснути після обіду. Він поплескав малого по щоці. Звісно, люблю тебе. Мабуть, трохи через те, що ти зовсім не схожий на мене, бідолашна дитино. Він знявся до вікна і на прощання помахав малому рукою. А якщо ти дзвонитимеш, наче на пожежу, додав Карлсон, то це означатиме, що десь справді горить. Або я знову збудив тебе, любий Карлсоне, бери великого кошика і ходи забрати всі мої іграшки, я віддаю їх тобі. І Карлсон полетів, але перед малим на підлозі влігся бімбо і замахав хвостом. Він так завжди показував, що радий комусь і хоче, щоб хтось із ним погрався. Малий ліг біля нього Бімбо підстрибнув і заскавулів з радощів. Потім виліз малому на руки і заплющив очі. Тобі приємно, що я не в школі і що я ізольований? спитав малий. Ти, Бімбо, напевно, вважаєш, що я найкращий у світі. Далі буде. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і слухайте продовження історії про малого, про Карлсона, що живе на даху, і про панну Цап. До зустрічі!